Виплати збитків за автоцивілкою мають прискорити у 2-3 рази. Цьому сприятиме впровадження на ринку страхування системи прямого врегулювання, пояснюють фахівці. Це означає, що у разі ДТП за відшкодуванням необхідно буде звертатись не до страхової винуватця аварії, а до своєї компанії, у якої придбав поліс. Таку модель першою в Європі запровадила Франція. За нею приєднались Бельгія, Іспанія, Італія, країни Прибалтики, а віднедавна і Польща. В Україні новація працюватиме поки що на добровільній основі. Відповідну угоду прямого врегулювання підписали вже 17 страхових компаній. Окупає поліс, чоловік буде точно знати, що ця компанія входить в систему прямого врегулювання. В случае наступления события він пойде в эту компанию, где он взял, он купил этот полис. Это для него самое важное. Поки що новація охоплює майже третину компаній ринку автоцивілки. Тобто фактично у 50% випадків водії зможуть скористатися системою прямого врегулювання, пояснюють у компанії AXA. Тож для клієнта все ще залишаються ризики потрапити на недобросовісну страхову. Висока вероятність. Это понятно. Вероятность 50%, что он столкнется с компанией, которая не является членом этого пула и не оказывает подобную услугу. Соответственно, он опять будет ждать выплату, непонятно от кого, и если эта компания потенциальный банкрот, он вообще ее не получит. Аби вберегти автовласників від такого лиха, лідери ринку усього за кілька сотень гривень вже пропонують покращені поліси автоцивілки. Тобто, якщо не винен в ДТП, а компанія-винуватця не є учасником угоди прямого врегулювання, захист за таким полісом усе одно забезпечить своя страхова. А у разі аварій при розрахунку збитків не враховуватимуть амортизаційний знос запчастин. До покращеної автоцивілки також пропонують безкоштовну евакуацію авто з місця пригоди та доставку пального.